У Тернополі стартував Європейський тиждень мобільності. Місто долучається до ініціативи вперше. Заходи триватимуть з 16 по 22 вересня. Пересісти з автівок на велосипеди чи просто ходити пішки хоча б 7 днів – така ідея тижня мобільності. Нині такий спосіб популяризації зеленого транспорту охоплює тисячі міст у більш як 40 країнах світу, починаючи із 2002 року. Цьогорічна тема – мультимодальність, тобто заохочення обирати для кожної поїздки раціональний вид пересування. Велосипед – транспорт набагато корисніший для людини та не завдає шкоди довкіллю, переконаний співорганізатор заходів Юрій Суходоляк. Насправді, місто, яке зазвичай було для людей, зараз дуже перетворюється в місто для машин. Зараз автомобілей приватного транспорту в нас у місті стає просто неймовірно забагато. Міста, які вже перейшли цей етап, я маю на увазі там європейські міста, найближчі нас сусідів, вони відмовились від використання приватного транспорту на пересування в межах міста на короткі дистанції. Це все робиться для того, щоб було комфортніше власне людям перебувати на вулицях, щоб було чисте повітря, щоб було менше запиленість на вулиці, загазованість. Власне, користування велосипедом, воно забезпечить якийсь міні-тренажерний зал кожному, і це, я думаю, це лише плюс для здоров'я кожного. У межах Європейського тижня мобільності у тернопільських школах учням читають лекції про велосипедний транспорт. А в центрі на вулиці Чорновола перекрили рух у доволі цікавий спосіб – поставили зелені насадження у великих горшках. Тернополяни мало знають про тиждень мобільності, а сприймають це як новостворений сквер. Це дуже класно, дуже класно. Це говорили. Да, ми раз, якщо про це говорили, це дуже добре. І думаю, що тут скоро багато кафешок появиться. Але це тільки на тиждень. А що? Нам подобається. Тобі Софійка каже, я завжди за. Я хожу тільки пішки. Дуже гарно зробили, навіть як бульвар. Нам подобається, але це тільки на тиждень. Жаль, я би лишила так назавжди. Попри те, що спеціально встановлений знак забороняє проїзд на цій вулиці автотранспорту, деякі водії його просто ігнорують. Інші, попри незручності, більш толерантні. В принципі, підтримується все правильно, бо бачите самі, для велосипедистів немає місця, де там їм це, тобто нормально. Але деякі водії скаржаться, що тут погано, що проїзд все-таки на тиждень заборонили. На тиждень то така справа, хай би повністю закрили. Є де їздити, так що без всяких. Ви хотіли сюди приїхати, але побачили? О, я да, ну, в принципі, сам сюди постійно їжджу, але це от, сьогодні побачив тільки то, що це. Прийдеться об'їхати, нічого. Але ставитись нормально. Нормально, нормально. Велосипедів на вулицях міста і справді побільшало. Катаюся кожного дня, використовую велосипед як транспорт. Це набагато зручніше, набагато ефективніше на наших вулицях, бо тому що центр міста дуже сильно навантажений. І крім громадського, ну, в центрі міста має їздити тільки громадський транспорт. А дуже багато водіїв своїх автомобілів їздять також через центр. Через це вулиці є перевантажені. Велосипед вирішує цю проблему, тому що можна рухатися між транспортом і добратися в місті з будь-якої точки, в будь-яку точку протягом півгодини можна добратися. Єдине побажання велосипедистів – спеціальні доріжки, які б зробили їх рух безпечнішим та зручнішим.